Друзі, всім привіт! А от на дворі і жовтень, тож врешті вирішили змонтувати вам те, що відзняли. І одразу пропоную переходити до справи. І чесно кажучи, цього разу буде трішечки незвична суміш. А розпочати пропоную із виставки Дмитра Мотрія та Василя Савчука «Коди емоцій». Виставка про красу. Красу в етюдах, пастозному експресіонізмі та красу жіночого тіла. Нещодавно в Кам'янці-Подільському відкрилась доволі така цікава локація. Я б назвав це навіть трішечки більше, ніж локація, це цілий простір. Якщо говорити точно, презентовано фабрику вишивки Божена. І в чому ж особливість цього простору? Так, адже це не просто фабрика, це цілий такий майданчик, який надає можливостей оту вишивку пізнати глибше. Як то кажуть, роздивитися з усіх сторін і зрозуміти, як створюється сучасна українська вишивка, що для цього потрібно, що це дійсно реально, але як би там не було, з застосуванням навіть сучасних технологій, все це доволі копітка праця. Отже, якщо передати так в декількох словах, то простір надає можливість не просто за склом, та побачити, як створюється вишивка від початку до кінця, як працюють майстри, як буквально із ідеї народжується готова вишивка та чи інша, так? Але й дає можливість відвідати найрізноманітніші майстер-класи, які доповнять власне оту ідею, яку несе у собі фабрика вишивки. І також можна придбати ті чи інші товари партнерів. І щоб не бути багатослівним, намагаючись описати от всі ці моменти, настільки це унікальний простір, радимо вам завітати особисто і, власне, переконатися в тому, що подібного у Кам'янці-Подільському ще не було. Сьогодні хотілося б ще й запропонувати добірку нових YouTube-каналів, які, власне, сам YouTube запропонував кілька тижнів тому. Хто знає, можливо, один із цих каналів стане саме тим, який ви будете відвідувати, переглядати різноманітні відео і, можливо, і підпишетесь. Отже, як завжди, залишаємо у коментарях посилання на канали. Переглядайте, доєднуйтесь, аналізуйте. Коментуйте, запрошуємо до комунікації. Таку скляночку йому вистачить? Ні. Йому, щоб наїстися, треба тонну, півтори тонни цих рачків, щоб наповнити шлунок. Це мільйони цих рачків. Ну, по одному ловити це не скоро наловиш, да? Нереально. Треба багато відсидити, відфільтрувати. Може, ви чули, що бувають вусаті кити. Оце і є він, цей кітовий бус. Це рогові пластиночки. Рогова речовина – це що? Роги, копита, от нігті, в нас волосся вкрита кератином. Також наприкінці вересня провели невеличкий експеримент, так, затестили інтерв'ю наживо і, власне, провели його із Ярлинським тарологом, який вам відомим, зокрема, за відео на нашому каналі. І наразі пропонуємо вам переглянути частинку цього інтерв'ю, власне, початок інтерв'ю. Ну, а повністю його ви вже могли бачити у відео, яке вийшло на нашому каналі. Хто ще не бачив, переходьте за посиланням під цим відео. Ну, а наразі невеличкий фрагмент. Який же ж прогноз у нас на жовтень? Раді вітати на каналі. Наразі у нас новий таро-прогноз, тож доброго часу доби. І у нас в гостях уже знаний вам таролог Ярлинський. Отже, Ярославе, привіт. Вітаю всіх, вітаю, Андрій. Нарешті знову на каналі. У тебе дуже радий тут бути гостем. Дякую. Як тебе справи? Що нового? Ну, знаєш, здоров'я нормально, безпечно у місті, тож все добре. Отже, найбільше цікавляться наразі питанням, що чекає українців у жовтні. Добре, давай подивимося, що чекає українців у жовтні.
Перша карта випадає карта правосуддя. Карта правосуддя свідчить про те, що дуже багато буде добрих новин, саме справедливих новин, да? Тобто це справедливі наступи. Ці території, які зараз є завойованими, да, вони можуть бути звільненими вже у жовтні, якісь важливі потенційно стратегічно, да, якісь побільше територій, ніж були звільнені, наприклад, в вересні. Да, і вже почнеться такий активний рух нашої армії і вибивання руських з чужої території, для них чужої території. Місяць буде досить активним по всім фронтам, по наземному, і по повітряному, і по морському. Тобто ми будемо і чути про якісь, про якусь нову зброю, напевно це буде зв'язано з морем, да? І про якісь втрати в Криму, наприклад, да? Які теж біля моря і пов'язані з морем. Що стосовно повітря, тут в нас іде дуже активні карти, які кажуть про обстріли, які можуть бути як масованими, я не кажу по всім містам одразу, але по багатьом одразу, да? Або сильними по одному місці, як, наприклад, от сьогодні вночі було по Одесі. Також може постраждати енергоструктура, про це вже всі кажуть. Я думаю, що це не буде так жорстоко, як в минулому році, але все ж таки потрапляння будуть. Але ми про це, я думаю, про Росію окремо поговоримо. Я думаю, що в них теж будуть певні проблеми зі світлом, і їм буде не дуже солодко восени, може навіть взимку, тому я думаю, що тут не так ми будемо страждати, як вони саме від відключень аварійних. Тому жовтень буде досить активним, і я думаю, що всім треба прислухатися, продовжувати прислухатися до тривог, бо все одно ворог ще не спить, да? Все одно нас атакують, тому треба бути пильними до небезпеки. Що в нас там економіка каже у жовтні? Економіка України у жовтні. Який її стан? Який її стан? Я так скажу, поки що йде плюс-мінус все рівно. Тобто я не можу сказати, що є якісь провали, да, в ній великі прогавини, да, але і якихось досягнень важко обозначити, да, якісь досягнення. Мені дуже не подобається, що якісь тут знов можуть бути проблеми з виплатами військовим. Знов я бачу якусь затримку грошей. І знову я бачу, що жінки, дружини, самі військові будуть потребувати, наприклад, якихось грошей, які там держава повинна забезпечити, да, там, військового, але вони не надходять. Тобто тут щось з військової точки зору, це саме внутрішній бюджет. Щодо надходження допомоги військової, вона буде, її буде багато, вона буде використовуватися, але не тільки для військових і для військових справи. Тут є такі моменти, карта хитрості, карта воровства, тому можливо якась комісія потрібна для того, щоб зменшувати ось ці процеси корупції. Да? Без комісії все буде продовжуватися. Народ підтримує корупцію, кричить, що ми проти корупції і там дає взятки. Ну так роблять і чини, які сидять трішки вище нас. Тому економіка буде плюс-мінус стабільна, я не бачу якихось спадів великих або підйомів щодо долару, курсу долара. Да, я бачу, що, напевно, трішки він може спочатку впасти, потім піднятися, але мені більше, що до кінця жовтня, напевно, він піде більш вверх, тобто стане трішки більшим. Добре, дякую, Ярослав. А наразі, я думаю, ну, наступне логічне питання, що ж там у жовтні вверх, так? Добре. Там частково затронули ця тема, ну подивимося, що там в РФ у жовтні, що їх очікує. Хай готується море, хай готується Крим, бо в Криму буде дуже гаряче, дуже гаряче. Я дуже хочу, щоб
Мої знайомі, які мені казали, які живуть в Криму, які мені казали, що це ненадовго і все буде нормально, ви просто сховайтесь на трішки. От зараз вони сховаються на трішки, і зараз вони побачать, що таке ненадовго. Я передаю всім привіт на ті. Дуже сподіваюся, що ви це дивитесь. То щиро вдячні вам за перегляд. Як завжди, хто ще не з нами, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. І завжди раді конструктивній розмові. Ну а наразі до нових приємних зустрічей. Побачимось.